Вперше про відкриття вищого навчального закладу на території Закарпаття заговорили ще в далекому 1848-му. Це був перший слов'янський з'їзд у Празі, але спроба виявилась безуспішною. Наступні три спроби так само не виправдали себе. Однак реалізувати омріяну ідею створення вишу на Закарпатті вдалося тільки 18 жовтня 45-го. Нині першому закарпатському вузу вже 71 рік. Синів і доньок срібної землі заснувати на її теренах освітній заклад вищого обкатунку, мають тільки 100-річну історію. Реалізувати ж цю високу мету вдалося лише після воз'єднання нашого краю з великою Україною. Теперішній УЖНУ на той час включав всього 4 факультети – історичний, медичний, біологічний та філологічний. Декан останнього Галина Шумицька сьогодні особливо тішиться і каже, що не могли не відзначити річницю свого альма-матер. Хоч і скромно, але цікаво. Втім, не забули і про подарунок – відеоролик з висоти пташиного польоту. Святкували в такий спосіб, що ми дуже тішилися у тій нашій відпочитковій зоні. Все відбувалося в такому домашньому, родинному форматі. Ролик створений силами працівників медіа-центру, там університет має зовсім інше дихання. Він набуває зовсім іншого дихання, і він показаний вперше, мабуть, з висоти пташиного польоту. Це велич, це історія. Це історія, яка твориться нині і твориться всіма нами. Спеціально до річниці керівники вузу організували урочисте засідання вченої ради. Серед гостей, окрім колективу вузу, ректори та проректори європейських та українських вишів. Також генеральний консул Словаччини у місті Ужгород Янка Бур'янова та учасники бойових дій на Сході. Один з них – Микола Марчишак. Ще донедавна він боронив суверенітет держави, а сьогодні – студент юридичного факультету УЖНУ. Зараз навчаюся на заочному, на другому курсі, на юридичному факультеті. Це державний університет на території Закарпаття. Для чого їхати кудись в іншу область, якщо я тут проживаю, по-перше. По-друге, це досить престижний і хороший університет. Наразі вуз 17 із 269 у консолідованому рейтингу найкращих вузів країни. У складі університету більше, ніж 20 факультетів та природно-гуманітарний коледж, де викладають понад 1500 викладачів. Але справжньою гордістю вишу є саме студенти, яких тут понад 14 тисяч. З гордістю хочу сказати, що серед відважних воїнів українських збройних сил, бійців добровольчих батальйонів, які зупинили ворога на східних рубежах вітчизни, берегли наш рідний край, наш виш, є випускники, поряд з учорашніми школярами навчаються ветерани війни, яким усього по 25-30 років. Уклінно, славні наші захисники вітчизни, за ваш життєвий подяг. Окрім цього, на урочистостях доктор юридичних наук, міністр юстиції Угорщини Ласло Трочані отримав відзнаку «Почесний доктор УЖНУ».